Сьогодні в Україні День пам'яті. 80 років тому під час сталінських репресій в урочищі Сандармох масово розстрілювали інтелігенцію. Загалом 1111 людей. Серед них до 200 українців. Поети, письменники, художники та вчені. Знищений радянським режимом потенціал української нації. У карельських лісах загинули режисер Лесь Курбас, письменники Валер'ян Підмогильний, Микола Зеров, Микола Куліш, історик Сергій Грушевський. Їх назвали розстріляним відродженням. Коштом української діаспори на місці страти установлено пам'ятний знак убієнним синам України.